Вітаю на годиннику 13:30. Ви дивитесь новини на телеканалі «Донбас». В студії Карина Луніна. І я розповім вам про події регіону станом на цю мить. Сьогодні на засіданні обласної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій розглянули питання щодо відновлення водопостачання в Лисичанську. За словами директора департаменту житлово-комунального господарства Віталія Сурая, на комісії вирішили виділити з обласного бюджету 1 мільйон гривень на погашення боргу перед енергетиками. Також о 16:00 в Лисичанській міській раді відбудеться позачергова сесія, де планують надати з міського бюджету ще 500 тисяч гривень. Прийнято було одноголосно рішенням комісії і членами комісії ТЕП та НС звернутися до правоохоронних органів, щоб розглянути дії та бездіяльність міської влади, що допустили таку ситуацію. Те, що призвело до такої події, це не надзвичайна ситуація державного рівня. Вона виникла з-за того, що суб'єкти господарювання не домовилися щодо розрахунків. Нагадаю, близько 100 тисяч жителів Лисичанська, Новодружицька та Привілля п'яту добу залишаються без централізованого водопостачання. Луганське енергетичне об'єднання знеструмило Лисичанськводоканал за борг у понад 168 мільйонів гривень, сказала речниця ЛЕО Юлія Рибалка. Судді господарського суду Луганської області розглянуть справу про банкрутство Луганського енергетичного об'єднання, ініційовану самим підприємством. Попереднє засідання призначили на 28 листопада. Приймаються заяви від кредиторів щодо їх грошових вимог до боржника. Тобто, по суті, ще процедури самої визнання факту, що товариство ЛЕО є банкрутом чи нема, тільки започатковано цю процедуру. Наші журналісти чекають на коментар від представників Луганського енергетичного об'єднання. Подробиці у наступних випусках. Близько 200 жителів прифронтового села Миколаївка Волноваського району сьогодні отримали 400 тонн паливних брикетів. На одну родину – 2 тонни. Таку гуманітарну допомогу в село привезли представники «Карітас Маріуполь». Роздали паливо людям, серед яких пенсіонери старші 65 років та багатодітним родинам. У Слов'янську спортсмени бійцівського клубу «Тріада» займаються у спортзалі, де немає світла та води. Залу впродовж 7 років орендують у приміщенні 15-ї школи. Саме директорка цього навчального закладу Наталія Гелюх розпорядилася залу знеструмити. Каже, договір з клубом розірвали 5 місяців тому. Просить спортсменів звільнити приміщення, ті відмовляються. У ситуації розбиралися наші кореспонденти. Это медаль и кубок привезен с чемпионата мира по боевому джиу-джитсу. Ну, готовились в этом зале. Тут нету воды и света, негде помыться, одеваешь, все мокрое, липнет, выходишь там на холод. Ну, а под вечер было неудобство, что в плане ничего не видишь, то есть просто как бы на ощупь работали. У нас начали постепенно пытаться выдавить с этого помещения, то есть не пытались не продлевать аренды, там всяческими способами выключали нам свет, то воду выключают, хотя у нас договор есть, мы оплачиваем все как бы как положено, то есть у нас ни одной задолженности нет, ни задержек никаких не было, то есть все было вовремя. Договір оренди з бійцівським клубом відмовилася продовжувати директорка школи. За її словами, в закладі не вистачає приміщень для комп'ютерного класу та спальні першачків. Директорка розпорядилася спортзал знеструмити та перекрити там воду. Чому, пояснює так. 31 мая закончено арендные отношения с бойцовским клубом. Соответственно, обращалась к руководителю клуба с просьбой выполнить арендные договоренности и освободить занимаемую площадь. Я не вижу здесь никаких проблем.
и своей вины в том, что я выполняю те договоренности, которые были обговорены ранее. 11 числа мы отключили электроэнергоносители с той целью, чтобы руководитель понял, что надо договоренности соблюдать. Так как мы в прошлом году не работали лето, а арендную плату платили и ее не, скажем так, засчитывали, но мы здесь не тренировались. То есть руководство города сказало о том, что вы можете на месяц один остаться здесь больше. В августе было условие, что мы выедем. Я сказал, хорошо, конечно, в течение недели нас не будет, как только возникнет, появится возможность переехать. Вот. Возможность не появляется. За словами Андрія Безуглого, разом зі Слов'янським міським головою Вадимом Ляхом вони розглядали три варіанти приміщень для переїзду. На два з них немає грошей у міськради. На третє не погоджується сам керівник тріади. Мені пропонували приміщення в першому інтернаті, теж переїхати. Але я говорю, подождіть, господа, зал знаходиться в центрі міста, а приміщення в інтернаті – це Бог знає де. І от ці маленькі діти, вони вряд ли туди поїдуть. Тобто багато ходять самі. І що ми їх втрачаємо, тобто куди їх переводити? Відповідь я не отримав, розумітельно. На цю мить у мене все. Більше інформації можете знайти на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Зворотній зв'язок із редакцією новин за номером, що бачите на екрані. Побачимось у цій студії о 17:00. Бажаю світлих думок та гарних настроїв усім нам.